Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Співробітники «Миколаївобленерго» сьогодні в одному із гуртожитків встановили 97 лічильників. Відтепер у мешканців – пряме абонування. На Миколаївщині відзначили 15 років з дня заснування морського центру спеціального призначення. Про ці та інші події більш докладно. Чоловіка, який влаштував минулої ночі стрілянину у мікрорайоні Намив, затримали правоохоронці. Вчора до поліції надійшло повідомлення про те, що біля супермаркету на вулиці Озерній стався конфлікт між двома чоловіками. Один з них дістав з автівки зброю та почав стріляти. Правоохоронці опитали свідків. Про обставини справи розповіла речниця заводського відділу поліції Світлана Терененко. Поки є свідка, один з вказаних громадян дістав припакованого поряд власного автомобіля зброю та здійснив декілька пострілів, від чого опонент озброєного правопорушника, злякавшись за своє життя, втік. А той, поклавши зброю назад до автомобіля, також залишив місце події. Зі слів очевидця, водій автомобілю перебував у нетверезому стані. Отримавши опис зовнішності зловмисника та транспортного засобу, на якому він пересувався, поліцейські розпочали пошуки та вже за декілька хвилин встановили місце знаходження розшукуваного авто. Воно перебувало в районі зупинки громадського транспорту по вулиці генерала Карпенка. На вимогу поліцейських водій залишив транспортний засіб. Під час огляду салону правоохоронці виявили гладкоствольну рушницю, на яку власник також надав дозвільні документи. Для з'ясування всіх обставин громадянин прослідував до заводського відділу поліції зброю та вилучені з місця події стріляні гільзи калібру 12 мм. Правоохоронці направили на проведення експертизи. Відомості за вказаним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі тривають слідчі дії. Процесуальне керівництво у справі здійснює Миколаївська місцева прокуратура номер 1. Вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру у злочині та обрання запобіжного заходу. 97 мешканців гуртожитку за адресою проспект Богоявленський, 334, сьогодні «Миколаївобленерго» перевів на пряме абонування. Ось тут є те, що є. В акті пишеться і все. По схеме установлены счетчики на квартиры, то есть у каждого будет свой автомат, вот такой групповой щит перед входом, скажем так, в квартиры, то есть удобно для снятия показаний. То есть счетчики сейчас будут пломбироваться, каждому абоненту будет представлен счетчик, объяснено, как за ним, как платить, когда. То есть у каждого будет свой автомат, автомат согласно мощности разрешенной. Ініціювала перехід на пряме абонування жителів гуртожитка місцева мешканка Оксана Керманова. Жінка каже, за останні 3 роки їм неодноразово вимикали світло через борги інших мешканців. Ми організували пакет документів, швиденько впорались протягом місяця. І ось сьогодні у нас така радість, що нас переводять на пряме абонування. Ми хочемо відповідати сам за себе, тобто є такі люди, які не платять, але приходять і обрізають світло всім, чому всі повинні відповідати за когось. У будинку 123 кімнати, з них 97 сьогодні переведені на пряме абонування. Співробітники «Миколаївобленерго» розповідають, це другий будинок, який обслуговує комунальне підприємство «Гуртожиток», де підприємство-енергопостачальник укладає угоди безпосередньо з мешканцями. Нам всі обратились з повним пакетом документів. До нас всі звернулись з повним пакетом документів. Дуже все оперативно вони зробили. Закупили собі прибори обліку, ми підготували угоди, підписали і сьогодні ось вийшли на прийом цих споживачів з пакетами документів, з книжками. Нагадаємо, до сьогодні люди платили за електроенергію на рахунок КП «Гуртожиток», але підприємство має борги перед «Миколаївобленерго». Тому мешканцям гуртожитків неодноразово відключали енергопостачання. В свою чергу, знак протесту, люди перекривали дороги. Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
показовими виступами, гвинтокрилом, БТРами, концертом та польовою кухнею. На Миколаївщині у селі Чорноморка Очаківського району відзначили 15 років з дня заснування морського центру спеціального призначення. Розвідувальний дозор Збройних сил України, механізована бригада. Розпочали з показових виступів. Легенда наступна. Дозор Збройних сил України, який патрулював місцевість, був захоплений в полон терористами. Наслідок чого командир частини прийняв рішення про звільнення заручників та знищення незаконних бандформувань. Першими до ділянки умовного бою дісталися парашутисти, які десантувалися з гвинтокрила, застосовуючи різні парашутні системи. Приземлення також двох типів – на тверду поверхню та приводнення. На черзі – підтримка з-під води. Морські спецпризначенці зайняли позиції та очікують підкріплення для початку штурму. Берегу дісталась броньована техніка. Гвинтокрил контролює ситуацію з повітря. Позиції зайняті. Розпочався штурм. Багато людей, які тебе захищають та все зроблять для тебе, щоб ти тут жила. Полонених визволили, ворога ліквідували, пораненим надали медичну допомогу. Також на присутніх чекали показові виступи з рукопашного бою, концерт. Бажаючи ознайомлювались з озброєнням та спецзасобами морських спецпризначенців, куштували їжу з польової кухні. Тут дуже цікаво в Очакові, як сьогодні стріляли з автоматів, стрибали парашутисти. Мені дуже понравилось. Я сам служив і запах пороху, цей, коли почув його, просто збудоражив, як говориться. Після початку збройного конфлікту на сході України тут вперше відзначили день заснування морського центру. Востання програми для глядачів військові готували у 2013 році. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував другий фестиваль «Артвік». Відкрили захід фотовиставку у стилі ню миколаївського фотографа Андрія Рубливика. Андрій Рубливик займається фотографією 10 років, працює у різних жанрах. Останні 2 роки у стилі ню. На виставці експонується 40 світлин, фотограф каже. На його роботах зображені як знайомі дівчата, так і професійні моделі. Хтось соромиться. У мене були різні моделі. Були ті, які дуже хотіли. Але соромились. Доводиться з ними працювати. У мене є способи, як розслабити людину, щоб вона почувала себе комфортно. Найбільше Андрій пишається однією із своїх останніх робіт. Получилось немножко не така, як всі, на мій взгляд. Ну, є некоторі окремі елементи, які мені подобаються. От, наприклад, ось ця шия велика. Мені, тобто, візуально це цікаво. Організували виставку у підземному паркінгу. Локацію обирали, тому що хотіли дуже вразити публіку. Ще в Миколаєві і в Україні ми не зустрічали жодної фотовиставки у підземному паркінгу. Анна Ахтимович розповідає, її чоловік також фотограф, тому вона намагається спостерігати за роботою місцевих фотографів. Ділиться враженнями від експозиції Андрія Рубливика. У мене свої асоціації з різними хорорами, з якимись такими моментами з фільмів, з відомими фільмами асоціації перекликаються. Дуже цікавий погляд, цікаво повернуті фотографії, так що можна поглянути, що ця фотографія, як вона знята, цікаво дуже. І саме насамперед те, що мені подобається, це так, як різновид досугу в нашому місті.
І це найкраще, чим можна зайнятися у вільний час. Слава Посадай також фотографує у стилі ню. Каже, їх роботи з Андрієм Рублевиком відрізняються, але прийшлися їй до вподоби. Ця виставка Андрія мені дуже сподобалась тим, що вона дуже екстраординарна. Вона дуже вишукана у кольорах, у позах, у цих прекрасних лініях дівчат. Вона казкова і неймовірна. Подивіться, і ви побачите, що автор просто вихватував з лінії часу цей кадр. У паркінгу виставка експонуватиметься один день, потім у галереї Рів'єра до 13 жовтня. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У 8-й дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 міста Миколаєва влаштовує культурне спортивне свято «Золота осінь». На стадіоні в мікрорайоні Варварівка відбувся футбольний турнір, а також концерт за участі спортсменів та вихованців шкіл. Взяли участь вихованці комплексної ДЮСШ, учні 60-ї та 61-ї шкіл, розташованих в мікрорайоні. Школярі представили концертну програму, а основний організатор – міська ДЮСШ номер 3. 540 дітей в школі ДЮСШ-3. Це приблизно половина відділення художньої гімнастики і половина відділення футболу. Діти старші грають. Ось ми завтра граємо чемпіонат України. В першій лізі буде. Наші художня гімнастика беруть участь в чемпіонаті України з художньої гімнастики. Ось в листопаді місяця буде. Якщо буде більше заходів, тим більше вони будуть отримувати досвід, змагатись на змаганнях, перемагати і ставати кращими, сильнішими і показувати гарні результати, прославляючи наше місто на чемпіонатах України, а нашу страну, Україну, нашу державу на чемпіонатах Європи, світу та в майбутньому на Олімпійських іграх. Показові виступи зі спортивної гімнастики були частиною концертної програми. А на футбольному полі боролися за трофеї міні-турніру в рамках свята «Золота осінь». Змагалися юні спортсмени у трьох вікових категоріях. 9 команд. Грали в скороченому режимі. 2 тайми по 10 хвилин. Переможців визначали післяматчеві пенальті. За підсумками турніру відзначили не лише команди-переможці, а й кращих гравців. Даніл Малярчук та Богдан Бондар, відповідно, кращий бомбардир та кращий воротар у другій віковій категорії. Даніл займається футболом 2 роки, але вже брав участь у змаганнях обласного рівня. Зорія отримав 2 статуетки тільки кращого грака. В баштанці отримав медаль 2-го місця і в Первомайську зайняли 6-те місце з 20 команд. Мені подобається займатися футболом, тому що це для мене цікавий та особливий вид спорту. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.